У майстерні художника уже ціла колекція оздоблених шевченківських кобзарів. Портрети Тараса, копії його малюнків, ілюстрації віршів – все в мініатюрних емалях на шкіряних палітурках. Іван Юрков завжди шанував Шевченка, а тепер, коли вивчає творчість кобзаря щодень, зрозумів – геній Тараса глибинний. Тільки у Шевченка можна знайти слова, як нам далі жити, я так собі думаю. Ніхто так не сказав, як він, та мені так. Для мене Шевченко дійсно той велика людина і любить, бо він ще й великий художник. Художник добре пам'ятає момент, з чого почалася його творча шевченкіана. Того дня на вторинному хмельницькому ринку він побачив нешанобливе ставлення до книги, яку вважає духовним путівником українців. Був такий випадок, коли я побачив заглянув книжку, валяється там у парку Франка, де продають ті книжки, я її купив за 5 гривень. Саме дешевша була книжка. Оформив її гарно, і вона стала вже книжкою, вже ніхто під ноги не кине. Перша спроба виявилася настільки вдалою, що художник захворів ідеєю виготовити коштовні палітурки і до інших кобзарів. Захворів цим Шевченко. Думав, я вже зрозумів, як їх треба оформляти. Собі задумав таку річ. Книжки Шевченка, там малюнки його, які він малював на засланні. Але малюнки олівцем, так? Я думаю, а чого би його малюнки не передати в емалях, тільки в кольорі. А потім щось мені захотілося на вірші. Над кожним таким кобзарем емальєр працює довго. Творчість не терпить поспіху, тим паче, що емалі – надто копітка праця. Та на 4 десятках оздоблених книг ніяк не зупиняється. Каже, до наступної річниці дня народження Тараса Шевченка має невтомно працювати, бо задумав прийняти запрошення столичного музею експонувати кобзарі. Тільки от самі книги видань, бодай середини минулого століття, відшукати сьогодні важко. Я вже зацікавив своїх товаришів по областям, вони вже мені просто присилають книжки. Находять, там теж важко десь знайти. Світлана Поробок, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.